скоро. Вона хотіла забрати своїх дітей. У мене є всі потрібні документи. Дай дітям спокій, чуєш? Але доля забрала її пам'ять. Ви нічого не пам'ятаєте? Взагалі нічого? Чи згадає вона, за що боролась? Незабутня історія. Серіал «Діагноз». Скоро на 1+1. Стародавні часи зберігають багато секретів здорового життя. Тому для створення нової зубної пасти Colgate «Стародавні секрети» ми вирушили в минуле зібрати знання про стародавні китайські рецепти на основі цінних натуральних інгредієнтів та поєднали їх з новітніми технологіями Colgate, аби ви могли надовго зберегти здоров'я зубів та ясен. Новий Colgate «Стародавні секрети». Що трапилось? Печія, нудить, шлунок болить, знову гастрит, а може й вже й виразка. Не панікуй, від гастриту у нас є Віснол. Точно, Віснол. Віснол вже не раз від гастриту виручав. Капсули Віснол утворюють захисну плівку, яка захищає слизову оболонку шлунка і сприяє рубцюванню ерозій та виразок. І де тепер твій гастрит? Віснол є, гастрит відступає. Віснол – допомога шлунку при гастриті. Прийом антибіотика може призвести до порушення балансу мікрофлори кишківника. У когось проявляється як діарея, у когось як здуття. Разом з антибіотиком я приймаю Лактіалія. І ви спробуйте Лактіалія. Захисти баланс мікрофлори кишківника при прийомі антибіотика. It's a new dawn, it's a new day, and I'm feeling good. Новим Палмолів розкіш олій подаруйте своїй шкірі розкішне сяйво. Новий Палмолів розкіш олій. Біосон – препарат, що гармонійно поєднує рослини та синтетичні компоненти. Подвійна комбінація для солодкого сну та бадьорого ранку. Біосон – розумне поєднання для сну і засинання. Асіно – швейцарська якість, українська ціна. Хто сказав, що тобі личать тільки комплекси? Реальні жінки – нереальна краса. Модель XL. Щовівторка. В Іспанії є своя національна гордість, гастрономічна пристрасть, паелья. Не перемішуйте рис, чекайте. Я використаю цілий коктейль з морепродуктів. Це справжнє джерело йоду та вітамінів. Buen provecho або смачного. Морепродукти в одний мір, коли корисне, таке смачнюще. Чуєш? Тільки не зупиняйся. Прямуй у напрямку свободи. Слухай своє серце. Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Вставай, сонце, вставай, вставай, цей світ у ночі вірвай. Вставай, сонце, вставай. Не зупиняйся. Енерджі – бензин твоєї країни. Як обстри в одному. Надихаючий кавовий мікс. Амізон Макс. Пригнічує віруси, прискорює одужання. Плани не міняй. Амізон Макс приймай. Будь здоровий. Амізон.
просто зараз. Фарба для волосся Кастен Крем Глос від Лореаль Париж лише за 82,50. Ціну захищено у Ватсонс. Ватсонс, браво, як тут цікаво. Кожен ранок бабуся починає з Voltaren Forte. Це емульгель, що треба наносити лише двічі на день. А подвійна концентрація активної речовини допомагає зменшити запалення та полегшує хронічний біль до 12 годин. Voltaren Forte зменшує хронічний біль до 12 годин. Якобс розкриває смак та аромат кожного зерна у розчинній каві. Магія аромоксамиту Якобс у новому, довершеному дизайні. Що, знов сопельки? Так, сопельки. Добре було на морі. У мене від моря сопельки втікають. У таких випадках ми маємо Пшик. Пшик виганяє сопельки та очищує слизову носа від бактерій та вірусів. Пшик до носика, сопельки з носика! Бідна дівчина та заможний хлопець. Ого, ти що, у палеці живеш? Ідеальна пара та велика пригода для нової рідні. Свати по-турецькому. Ласкаво просимо. Хоч знайомство не дуже радісне, але... Я знову тебе кохаю. У будні о 15:00.